Мене звати Євген Глібовицький, я досліджую вплив культури на інститути, але займаюся я цим тільки останні 15 років, а до того я працював в українській журналістиці, і в 2005 році я думав, що я пішов з медіа назавжди, але пізніші події і Євромайдан, і реформи, які почалися після Євромайдану, повернули мене назад в медіасферу. Зараз я є членом наглядової ради Суспільного мовлення. Я хочу розповісти про те, як все починалося, для того, щоб ті, хто тільки сьогодні заступають в медійну сферу, розуміли, що карта «Розкладених грабель» має певний сенс, і вона історично зумовлена. Якщо говорити про українські медіа, то українські медіа з початку 90-х були великою мірою заручником тих суспільних процесів, які відбувалися. Те, що було на початку 90-х, було таким дуже дивним моментом появи незалежності, бо українська незалежність в 91-му році не виникла як наслідок зміни суспільного договору. Тобто не було ситуації, коли в суспільстві назріла критична маса тих, хто вважали, що так більше жити не можна, і вони з новими ідеями в певний момент перебрали на себе повноту відповідальності справ в країні. Ситуація виглядала зовсім інакше. Більшість українців в 91-му році були готові жити в СРСР. Їх більш-менш влаштовував цей суспільний договір, який був. Вони підтримали ідею нового союзного договору на референдумі 17 березня 91-го року. І, скорше за все йшло до підписання нового союзного договору за формулою 9+1, тобто 9 республік плюс союзний центр, за тою формулою, за якою хотів Горбачов, якби не стався путч у Москві. І московський путч пробудив всі найстрашніші спогади, які були в українців, відносно того, що відбувалося в Радянському Союзі. Я хочу нагадати, що в 91-му році ще були живі люди, наприклад, 1910-20-х років народження, тобто тих, хто пам'ятав сталінізм дуже виразно і для кого це був особистий досвід. Значна частина людей, які були репресовані в ГУЛАГу, все ще жили і були частиною тогочасного суспільства. І, відповідно, путч настільки налякав українців, що в суспільстві було дуже чітке відчуття невідворотньої загрози, на яке політичні еліти зреагували в свій спосіб. Вони спробували відірватися від тої Москви, яка була їм дискомфортною, сподіваючись на те, що, можливо, на інших умовах вони з новою Москвою зможуть домовитися. Фактично, запит на зміну, який був запитом на безпеку, але не запитом на зміну фундаментальних правил гри. І тому українці 1 грудня 91-го року голосують за референдум і зразу обирають комуніста, колишнього ідеолога ЦК Леоніда Кравчука президентом. Відповідно, те, що відбулося, фактично спричинило успадкування новою українською державою всього шлейфу інституцій, ставлень, уявлень, які були в УРСР. Тобто, по великому рахунку, оновлення концептуальне, як таке, не відбулося. А переважно саме цим і є незалежність. Незалежність є точкою, коли ми по-новому починаємо дивитися на речі. І, відповідно, ставлення суспільства і медіа великою мірою зберегло оті старі радянські припущення, які були. По-перше, про те, що медіа є партнером влади. Медіа, пізніше це уявлення трансформовувалося в те, що медіа є партнером політичних гравців. Про те, що медіа є різновидом владних повноважень. Тобто, іншими словами, журналіст не тільки є тим, хто має місію інформування, але так само має певний мандат владний, тобто може впливати на події, може брати участь в подіях.
І коли ми дивимося на те, як виглядала українська журналістика на початку 90-х, то вона була дуже розмитою з ціннісної точки зору і дуже розмитою з етичної точки зору, домінували радянські уявлення про медіа і про журналістику. Якщо дивитися на те, хто були основними гравцями, звичайно, це була держава. Величезна кількість державних комунальних видань, все радіо державне, все телебачення державне. І тільки-тільки на початку 90-х починали як паростки з'являтися нові незалежні гравці, але ці незалежні гравці були дуже слабкими. Вони не мали ані проникності, ані не мали серйозної спроможності приносити інші правила гри. Невеликим винятком була Галичина, де було кілька крупних нових медійних стартапів, але вони теж мали оцей наліт офіціозності. Тобто, іншими словами, вони по-радянськи ненавиділи Радянський Союз, але, по суті, продовжували радянські практики в своїх підходах. І на цьому тлі дуже цікавими стають маргінальні проекти, які практично працюють на дуже маленьку нішу, але які пробують підважувати старі уявлення. Маргінальним проектом, який мене найбільше захопив і по сьогоднішній день вражає, була газета «Постпоступ» у Львові, яка виросла з самвидавної газети «Поступ», і яка пробувала досліджувати, практично навпомацки знаходити нові способи, яким чином може відбуватися взаємодія між аудиторією і виданням. Починаючи від того, що вони експериментували з такими речами, як, наприклад, величезна карикатура на першій сторінці, закінчуючи тим, що вони намагалися знаходити нові способи викладу інформації. Відступ від офіціозного радянського стилю, експерименти з есеїстикою, експерименти з колонками, експерименти з новими якимись формами в інтерв'ю і так далі, і так далі. Перші журналістські розслідування, тобто «Поступ» був місцем, де фактично це був такий плавальний казан смислів, місцем, де відбувалася дуже гостра дискусія з приводу того, яким чином змінюється Україна. Власне, «Постпоступ», його очолював Олександр Кривенко, це була абсолютно зіркова команда, яка пізніше, я би сказав, що більшість журналістів, які працювали в «Поступі», пізніше в той чи інший спосіб стали або головними редакторами, або важливими фігурами українського медійного простору. І «Поступ» безславно схлопнувся в 1995 році, коли газета, яка прагнула залишатись незалежною і відмовлялася від токсичних фінансових пропозицій, фактично не могла окуповувати себе за рахунок реклами і передплати і продажів, і вона потрохи маргіналізовувалася, і в певний момент вона просто зникла з доступності до аудиторії. Пізніше «Поступ», як наступна ітерація, був відновлений великою мірою зусиллями Андрія Садового, і газета була загалом в орбіті, яка була близька до Андрія Садового. Вона зберігала значну частину запалу, але це вже було видання іншого гатунку, і це вже було видання, це вже був інший феномен. Іншими подібними проектами були проекти практично в тих місцях, де була вимоглива аудиторія. Звичайно, в першу чергу це Київ. Це так само інші крупні міста. Але чим далі ми рухаємося на схід, тим більш вкоріненими є радянські практики і тим складніше свободою слова. Якщо у Львові критика чинної влади, місцевої чи центральної, не викликала істотних заперечень як ідея, то, наприклад, в Донецьку це був серйозний виклик. І тому, наприклад, інноваційні проекти місцеві, пресові, такі як, наприклад, «Салон Дона і Баса», який виходив в Донецьку, могли існувати тільки в межах орбіти
чинної влади. Тобто вони могли існувати тільки будучи наближеними до влади. В Києві, як в столиці, звичайно, були більш концентровані ресурси, і в певний момент почали виникати крупні проекти, які мали міжнародні гроші, які мали міжнародне фінансування, і найважливішим, напевно, був ММЦ «Інтерньюз», де в певний момент почали виробляти щоденну інформаційну програму «Вікна». Вона тоді виходила на УТ-2, і вона була свіжим подихом в новинах. Тобто це були новини в іншій стилістиці, які не починалися з того, що президент зробив, чи президент сказав, чи прем'єр-міністр перерізав стрічку, а які, власне, стосувалися того, яким чином можна було дивитися на події дня через призму суспільного інтересу. Що цікавить людей, що хвилює людей. Було дуже багато західних підходів, які вперше були практично запроваджені в новинарному мовленні. З часом цей проєкт фактично став материнським проєктом для ще кількох проєктів. Наприклад, ті «Вікна» відділилися, вони певний момент були «Вікнами», потім стали «Вістями». Сам проєкт оригінальних «Вікон» практично перетворився з часом на телеканал СТБ. Те, що сталося, це те, що глядач через державний канал, через УТ-2, вперше отримав доступ до свіжої інформації, яка була інакше викладена. І паралельно це надихнуло ще кількох гравців українського, на той момент більше сектора кіно, ніж медійного, спробувати себе в медійному секторі. І таким чином з'являється канал 1+1, який, власне, з часом починає мовити на цьому УТ-2, а потім через якийсь час повністю його перебирає. І, відповідно, канал 1+1 задумувався як діалоговий канал, де людина має можливість не просто бачити якусь позицію, а бачити розмаїття позицій, бачити дискусію стосовно якихось явищ. Це був канал з величезною кількістю цікавезних проєктів, які, знову ж таки, розширювали горизонти. «Імперія кіно», програма «Без табу», нічні якісь розмови і так далі. «1+1» був ковтком свіжого повітря. І ситуація виглядала на те, що достатньо динамічно розвивається. Ми вже мали більшу кількість якихось крупніших і цікавіших проєктів. В другій половині 90-х років з'являється ще телеканал «Інтер». Телеканал «Інтер» за своєю стилістикою дуже нагадував російське телебачення, нове російське телебачення. Тобто телебачення, де ви будете бачити ідеально підстрижених до лоску відполірованих ведучих, чудесну гру світла, прекрасну викадровку, фантастичну роботу режисерів. Тобто така неймовірна домінантність форми над змістом. І, відповідно, ми практично в певний момент опиняємося в ситуації, коли є не просто розмаїття, а є дуже цікаве розмаїття. От російська версія, та форма понад зміст. От цікаві експерименти зі змістом з увагою до форми на 1+1. От якісь більш партизанські спроби щось зробити з боку дрібніших медіа. Інформаційний простір вибухає своєю свободою. В той самий час він не має сталості, немає бізнес-моделей, які це все підтримують, немає способу, яким чином це все можливо окупити. Практично всі ці проекти робляться або за донорські кошти, або в кредит, або в сподіванні, що пізніше якимось чином щось відбудеться, і якийсь доступ до ресурсів буде. І практично на ось цьому бракові сталості зразу після того, як починається друга кампанія Кучми, тобто перевибори Кучми на другий термін, вся ця система практично перший раз серйозно зашпорталась, і ми вперше бачимо, що брак сталості призводить до того, що медіа
поволі починають совуватися і чим далі, тим більше відображати позиції тих гравців, які для них є політично і з часом фінансово важливими. Треба сказати, що для багатьох українців в той момент, в тому числі для багатьох українців, які працювали, наприклад, в державному секторі, вся ця свобода була фантастично дискомфортною. Тобто вони шукали більшої ясності, більшої зрозумілості. Сам концепт ринкової економіки, концепт демократії, концепт свободи для багатьох людей був не до кінця зрозумілим. Яким чином працює ринок? Чи це означає диктат найбагатшого? Яким чином працює демократія? Що відбувається з тими, хто, наприклад, програв під час виборів? Чи більшість має право чинити все, що вони забажають? Як виглядає нова модель відносин між людьми? Я можу послатися на розмову, яку я мав з одним, напевно, старших українських соціологів Євгеном Головахою, який мені розповідав про те, що кияни питалися, наприклад, на фокус-групах в 90-му році, і кияни ставили питання, наскільки безпечним є купувати продукти в приватних крамницях. Тобто ми мусимо розуміти, що зміна, яка сталася в 90-х, була фантастичною. Медіа практично несли цю зміну, і якщо аудиторія була навчена, що вона чує дуже чітко синхронізований хор державних і партійних медіа до 91-го року, то те, що сталося після 91-го року, для величезної кількості людей почало звучати какофонія. Вони чули величезну кількість шумів, криків, вигуків, які змішувалися вкупу і не давали їм можливість розібратися, що відбувається в країні. І, відповідно, наростання свободи було для одних людей дуже важливим, для інших людей дуже дискомфортним. І, відповідно, всередині медіа, особливо якщо ми говоримо про людей старшого покоління, була значна кількість тих, хто підсвідомо шукали, чи є ота якась партійна лінія, на яку можна орієнтуватися. Чи є ота система сигналів, яку можна приймати. І, відповідно, вже з початку третього політичного циклу країни, практично третього президентського терміну, ми бачимо, як ця система сигналів починає ставати, власне, системною. Вона починає наповнюватися і вона починає потрохи перетворювати медійне поле на кероване поле. Це відбувалося в два способи. Один спосіб був через адміністративний тиск і контроль. Другий спосіб був через репресії відносно тих, хто не погоджувався. Малі проекти, такі, які пробували піднімати свободу слова на інший рівень, наприклад, як Радіо Континент, були під постійним тиском перевіряючих структур, їх переслідували, їх закривали і так далі. Деякі медійні постаті, такі як, наприклад, Георгій Гонгадзе, помічали, що вони не можуть більше працювати в крупних медіа, мусили переходити в середні, потім з середніх їх теж вичавлювали в дрібніші, з дрібних їх вичавлювали геть поза межі практично медійного простору. Для Георгія Гонгадзе це закінчилось тим, що в певний момент в відчаї він, зрозумівши, що він не знайде роботу на телебаченні, бо воно повністю контрольоване, він не знайде роботи на радіо, тому що останні незалежні радіостанції закриваються, преса перестає бути і впливовою, і масовою. Відповідно, він в відчаї починає шукати, що є нового, які нові способи є донесення інформації, і звертає увагу на технологію, про яку на той момент чули, напевно, менше 1% українського населення, яка називається інтернет, і суть її полягає в тому, що між комп'ютерами можна передавати дані по мережі. Для багатьох українців сама ідея інтернету на той момент була незрозумілою, неясно було, що це таке, в цьому не було ніяких грошей, в цьому не було ніякого бізнесу. І спосіб утримання незалежності для таких проєктів переважно полягав не в тому, що вони мали якесь серйозне фінансування, а полягав в тому, що вони, беручи гроші від різних політично заангажованих проєктів, чи політичних проєктів, пробували лавірувати
між ними таким чином, щоб зберігати якомога більше свободи. Середина 90-х років – це так само той час, коли вбивство як спосіб вирішення конфлікту переходить з приватної в публічну сферу. Гине колишній голова Національного банку Вадим Гетьман, чий учень Віктор Ющенко знаходиться в потенційному старті політичної кар'єри. І результатом цієї загибелі є те, що Ющенко не стає кандидатом в 99-му році. За дуже дивних обставин гине голова Народного руху В'ячеслав Чорновіл. Таким чином в Кучми більше не залишається конкурентів, які можуть зменшити кількість голосів, які він отримає. Відповідно, він може впевнено перемогти, якщо зможе протистояти іншим кандидатам, що знаходяться ближче до політичного центру. Теракт в Кривому Розі, внаслідок якого гине людина, інші люди поранені, вибиває фактично з політичної кампанії Олександра Мороза. І таким чином Кучма комфортно перемагає Симоненка, ніхто не хоче повернення назад до комунізму. І ми маємо після цього ситуацію, при якій значна частина провладних політичних гравців, яких ми сьогодні вже називаємо олігархами, відчувають, що вони фактично знайшли рецепт, яким чином керувати країною. І утиски тих, хто заважає їм це робити, посилюються. Ми практично опиняємося в ситуації, коли все більше журналістів зазнають реальних погроз, їх б'ють, деяких вбивають. А більше того, ми далі бачимо, що для цих вбивств підключається державний апарат. Тобто Георгій Гонгадзе незадовго до своєї смерті бачив стеження за собою, підозрював, що стеження здійснюють, справедливо підозрював, що стеження здійснюють представники правоохоронних структур. І, відповідно, він написав листа до генпрокурора з проханням захистити його, який був проігнорований. Більше того, в той момент приймається рішення про вбивство Гонгадзе, яке, як ми пізніше з'ясували, в результаті слідства здійснили чинні працівники міліції. Тобто держава в той момент стає величезною загрозою для суспільства. І це не є нова ситуація в Україні. Держава була найбільшою загрозою для суспільства практично впродовж всього 20-го століття. Держава була найбільшою загрозою для суспільства в 20-ті, 30-ті, 40-ві. Різні держави були найбільшою загрозою для суспільства тут. 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті і 90-ті роки. І відповідно на початку нульових, в тому, що ми сьогодні би назвали громадянським суспільством, серед тих, хто починає шукати вихід з цієї ситуації, починає назрівати пошук відповіді, а яким чином можна би було знищити оцю новосформовану монополію на інформування. Ця монополія була дуже специфічною. Вона з одного боку була дуже пропрезидентською, вона підтримувала інтереси з грубша в загальних рисах інтереси Леоніда Кучми. З іншої сторони, вона втім базувалася на різних інтересах різних олігархів. Один плюс один був ближчий до Медведчука і до Волкова. Інтер був ближчий до Медведчука, ICTV, СТБ і Новий канал були в орбіті Віктора Пінчука. Тобто імена і інтереси за різними каналами стояли різні. І це практично унеможливило ефективне використання темників, які мали повністю монополізувати ситуацію. Тобто з точки зору президентської адміністрації Кучми, система темників мала перетворити оце багатоголосся знову на хор, який співає в унісон. Але Медведчук, наприклад, був політичним призначенцем. Але, наприклад, Віктор Пінчук був родичем. І це означало, що вони в різних вагових категоріях.
І час від часу було видно дуже добре з моніторингів, що, наприклад, канали групи Пінчука дозволяють собі певну фронду. Один плюс один теж дозволяв собі певну фронду до певного моменту. Інтер мав якісь свої так само інтереси, і в результаті все одно були різні групи медіа, які по-різному дивилися на ситуацію, і глядач пробував виловлювати з цієї різниці, як виглядає приблизно реальна картина. Друга річ, яку не враховували тоді, це наскільки високий інтерес в тих, хто шукає інформацію, призводить до знаходження того, що вони шукають, в умовах, коли починає з'являтися більше інтернету, і в той момент, коли починає з'являтися блогосфера. Фактично, якщо якась суспільно важлива інформація табуювалася на рівні крупних медіа, це не означало, що вона не могла нікуди проникнути. І ідея інституційного розвалу чи знищення цієї системи цензури, яка починала розбудовувати себе, прийшла у вигляді п'ятого каналу. П'ятий канал це був проект, який запустився з другої фактично спроби. Перша спроба запустити п'ятий канал виникла у тоді він не називався в проєкті п'ятим. Вона виникла в мене, Андрія Шевченка і Романа Скрипіна. Ми бачили, що неможливо протистояти системі, яку створив Кучма, листами протесту, адресованими до Кучми. Ідея того, що він щось недобачає і він є тим, хто може врятувати ситуацію, нам здавалася наївною, і ми розуміли, що в ній мусить бути якісь інше розв'язання. Підходи, які на той момент домінували практично в усіх політтехнологів, базувалися на кількісних підходах. Тобто логіка їхня полягала в тому, що більше – це краще. Тобто значення має не якість аудиторії, а кількість аудиторії. Бо в їхньому розумінні голос бабусі і голос, наприклад, дуже суб'єктного якогось малого власника малого бізнесу – це один голос і один голос. І в тому сенсі вони не добачали важливості соціального капіталу, вони не розуміли, яким чином працює соціальний капітал. Ми втрьох тоді попробували гратися з ідеєю не кількісного, а якісного підходу. І, відповідно, ми розробили концепт інформаційного мовника, інформаційного телеканалу, який би практично був з одного боку невеликим, а з іншого боку впливовим, тому що орієнтувався би на тих, хто далі може розносити інформацію по своїх мережах. Основна ідея цього телеканалу полягала в тому, що під тиском двосторонніх відносин або багатосторонніх взаємодій Україна буде вимушена прийняти ідею створення такого телеканалу за західні гроші під колективним тиском Заходу. Це було достатньо наївною ідеєю, і попри те, що 2002-2003 рік ми провели значною мірою в зустрічах з західними дипломатами і з потенційними інвесторами в український інформаційний простір, інвестувати в країну, яка має незрозумілі правила гри, яка має незрозумілу перспективу для демократії, без гарантій того, що західні уряди справді будуть відстоювати інтереси цього інвестора. Це було наївною ідеєю. Ми в певний момент зрозуміли, що шансів знайти когось ззовні було дуже мало. Ми почали дивитися, які є мережі, з ким можна працювати всередині країни. Всередині країни було кілька невеликих мереж. Дві мережі, NBM і Express Inform, належали молодому політичному гравцю, який на той момент тільки намагався досягнути вищої ліги політики. Він був присутній в багатьох
важливих проєктах, але він все ще не був присутній на лідерських ролях, це був Петро Порошенко. Домовленість з ним базувалася на відсутності довіри між нами як журналістами і ним як політиком, і тому перші розмови відбувалися складно, і вони закінчились тим, що ми домовилися про те, що буде підписана редакційна угода між медійниками, між журналістами і ним як власником. Ідея редакційної угоди – це ідея, яка приходить з західної практики, але в той самий час це є ідея, яка в нашому випадку була засіванням по бетону. Тому що виникає питання того, наскільки суб'єктними є обидві сторони. Наскільки суб'єктними і незалежними одна від одної є одна сторона, яка має всі ресурси, і інша сторона, яка від цих ресурсів залежить. Наскільки суб'єктними є журналісти, де частина з них свято вірять в непорушність, наприклад, таких принципів, як незалежність і рівновіддаленість, а частина готова віддавати чи продавати ці речі за підвищення зарплати, наприклад. І, відповідно, будь-яка форма редакційних угод, які ми бачили в Україні, вона з часом редукувалася, тобто вона деградувала при кожному витку. І я поки що не бачив жодного прикладу, коли документ, який, наприклад, був ухвалений обома сторонами, пережив би тих, хто його підписували, і був успадкований далі. Тобто, по великому рахунку, ми говоримо про те, що переважно такі речі дають короткотерміновий ефект. Але «П'ятий канал» був ковтком свіжого повітря в дуже затхлому приміщенні. Це був канал, де були можливі реальні політичні дискусії. Це був канал, де критикували Ющенка. Це був канал, де критикували тих, хто критикує Ющенка. І з точки зору редакторів інших телеканалів і журналістів інших телеканалів, це було дуже дивно, що «П'ятий» знаходився на такій самій кнопці, як 1+1, чи ICTV, чи якийсь інший канал, але міг собі дозволити те, чого вони не могли дозволити. І питання, чому так відбувається, вони наростали по мірі того, як зростала політична напруга в українському суспільстві. І в жовтні 2004 року просто в цієї системи знесло дах. Практично в жовтні 2004 року частина крупних телеканалів або вигнали своїх цензорів, або добилися якоїсь великої зміни в системі управління і практично звільнилися від отих оков, які їх сковували перед тим. «П'ятий канал», власне, був дуже важливою інновацією, тому що цільовою аудиторією «П'ятого каналу» були не мільйони виборців. Цільовою аудиторією «П'ятого каналу» було приблизно 300 людей. Це 6 телевізійних редакцій по 50 людей в кожній. І «П'ятий канал» робив речі, які з ринкової точки зору не мали сенсу. Ну, наприклад, новини – це найдорожче виробництво за хвилину ефіру. Тобто, якщо ми говоримо про телевізійне виробництво, найдорожчими за хвилину ефіру будуть новини. «П'ятий канал» робив новини, які мав в ефірі о 8, 9, 10, 11, 12 годині в першій половині дня. Хто дивиться новини в першій половині дня? Хто взагалі дивиться телевізор в першій половині дня? Правильно, ті, хто на телевізорі працюють. Вони будуть дивитися новини весь час. І, відповідно, «П'ятий канал» практично розхитував цю систему. І подібним чином до того, як волога потрапляє в тріщину, замерзає, розпирає рештки асфальту і таким чином утворюється яма, точно так само була знищена цілісність системи цензури в Україні в 2004 році. Це не тільки було зусилля «П'ятого каналу», в зусиллях цих заповнень тріщинок в системі цензури брали участь так само багато інших людей в інших проєктах. Була велика кількість опозиційної преси, була велика кількість спроб якихось медійних стартапів, були помітні для медійного поля
проекти, такі як, наприклад, громадське радіо Олександра Кривенка, так само були дуже важливими те, що називається голоси. Тобто те, що могли робити Радіо Свобода чи BBC, було дуже важливим, тому що вони робили це в інших умовах, будучи більш захищеними і в багатьох випадках маючи прекрасні стандарти, які вони могли застосовувати. І в тому сенсі я не хотів би все зводити тільки до п'ятого каналу. П'ятий канал був, напевно, важливою частиною зусиль, він був помітною частиною зусиль, але він не був, він не займав собою всі 100% власне оцього медійного опору. А в 2005 році здавалося, що все налагодилося. Більше немає інституціоналізованих загроз свободі слова. Прийшов Віктор Ющенко, все прекрасно. Тепер демократи будуть панувати і згинуть наші вороженки, як роса на сонці. Я 2005 рік значною мірою провів в намаганнях стати частиною медійної реформи. Мова йшла про набір законопроєктів, який би зробив прозорим медійну власність, які би продовжили криміналізацію цензури, які би дали більше захисту і більше свободи медіа. Але в адміністрації Ющенка не було прагнення демонтувати систему цензури. Вони вважали, що достатньо прогресивно було те, що вони її не застосовували. І фактично той факт, що система залишилася на своїх місцях, визначило те, що в 2010 році, коли прийшов Янукович, система була готова до функціонування. Але вона після помаранчевої революції зазнала одної дуже важливої зміни. Ті, хто намагалися впливати на контент медіа для суспільства, зрозуміли після 2004 року і справи Гунгадзе і так далі, що набагато простіше журналістів купувати, ніж вбивати. І одна з речей, яка сталася, корупційна система зробила те, що вона вміє робити найкраще, вона корумпувала. Переважно модель корумпування журналістів виглядала наступним чином. Поруч з зарплатою журналістам робилися готівкові доплати до зарплати, які подавалися як частина зарплати, які сягали такого рівня, що на ринку праці журналіст не міг знайти іншого місця з подібним рівнем доходів. Практично журналіст опинявся в ситуації, коли є один комфортний працедавець, і через якийсь час цей комфортний працедавець починав викручувати руки з приводу того, що той журналіст має робити. І журналіст зіштовхувався не тільки з задачами інформування, але так само з задачами пропаганди, очорнення, відбілення там, і так далі, і так далі, і так далі. Фактично, тисячі журналістів опинилися в ситуації, коли бізнес-модель, яку медіа застосували до них, полягала в тому, що вони непомітно для самих себе ставали вразливими і ставали фактично поневоленими. Це була та сторінка, яка практично призвела до наступного зростання напруги між медіа і журналістами, між політиками і суспільством, яка вибухнула знову через 10 років у вигляді вже Євромайдану. Але це вже зовсім інша історія.